Розвідка Великої Британії провела аналіз впливу ФПВ дронів, які Збройні сили України використовують для атак на техніку російських окупаційних військ в Херсонській області, розкриваючи також причини складнощів, з якими стикаються російські окупанти. Згідно з інформацією, Отриманою від розвідувального огляду Міністерства оборони Великої Британії від 12 січня та опублікованої Європейською Правдою Збройні Сили України використовують ФПВ дрони разом із артилерією для налагодження ударів по техніці російських окупаційних військ. У звіті розвідки зазначається, що, за даними російського військового кореспондента, приблизно 40% російської військової техніки в районі села Кринки на лівобережжі Херсонської області було знищено. Росія демонструє неефективність у протидії безпілотникам ФПВ, імовірно, ймовірно, через дефіцит власних російських засобів радіоелектронної боротьби в даному регіоні відзначається у повідомленні.